Вітаю всіх. Мене звати Вадим Мурований, це Мурований Лів. Сьогодні говоримо про тему, про яку я ще, певно, тиждень-два тому і не здогадувався, що вона така є. Хоча нам всім добре відомо зараз уже поняття посттравматичного стресового розладу, але ми його знали як явище, яке стосується військових, яке стосується переселенців, особливо дітей, які потрапили в такі серйозні стресові ситуації. А от нещодавно я хотів запросити на програму одного давнього знайомого, який в оці роки займається волонтерством активно, і він мені сказав, що він не зможе взяти участь з дуже серйозної причини, тому що він зараз лікує свій особистий ПТСР, який йому дійсно поставлено такий діагноз. І, наскільки я зрозумів, уже не просто спілкуючись з психологами, а з психоаналітиками, а навіть уже звернувся за допомогою до психіатра. Тож сьогодні ми говоримо про посттравматичний стресовий розлад у волонтерів. Оксана Аветисян представляє громадську організацію «Серця матерів» і займається волонтерством вже 2014-го, 10 років. Це вже серйозно, це прям, певно, вам є що сказати з цього приводу. Дякую, що знайшли час. І військовий психолог Рустам Тараненко, який в тому числі займається саме і цією сферою діяльності, цим новим явищем для нас зараз. Так, у нас існує Українська асоціація арт-терапії, і в ній є структурний підрозділ Центр психологічної допомоги військовим та правоохоронцям, який надає допомогу не лише вищезазначеним категоріям, але також і цивільному населенню. В першу чергу ми починали із надання допомоги сім'ям військовослужбовців, поліцейських, які перебувають безпосередньо в зоні бойових дій, але зараз розширилася наша аудиторія. Дивіться, я був дійсно здивований, тому що мені здавалося, що, по-перше, волонтери – це люди, які свою оцю діяльність обрали самі. Добровільно, так. Обрали як місію в конкретному житті, в конкретній країні, в конкретній ситуації. Правильно? 10 років тому ви на це зважилися і вирішили, я буду волонтером, але я по-іншому не можу. І от дивіться, значить, люди це обрали самі. Це важко назвати несподіваною ситуацією, правда? Як у військових, або у дітей, або у переселенців. Це не несподівано. Вони не очікували, що так станеться. От скажіть, у вас же багато знайомих, з якими ви в тому числі працюєте вже там? За 10 років багато людей змінилося. Залишилася така купка людей з більшості, які були спочатку, десь людей 10. Основні, які прийшли на палатку в 2014 році і залишилися досі волонтерити. Дуже багато через нас проходило людей, які були день, два, тиждень, місяць, але потім йшли, бо вони не витягували ні фізично, ні емоційно. Це дуже важко, коли ти і фізично дуже багато працюєш, і плюс емоційно вислуховуєш запити, історії, і ти повинен це все сприймати, не показувати свої емоції, а вислуховувати. А час, коли почалась повномасштабна війна, плюс ці тривоги, стреси, які постійно в нас, вони не дають взагалі відпочивати, і ти постійно знаходишся в стресі. Тому люди не витримують. Стрес – це одне, а посттравматичний стресовий розлад – це інше. От від чого? Що є каталізатором, або що є оцим? По-перше, варто розібратися в тому, що ПТСР від початку, коли почали фахівці описувати цей стан, не стосувався безпосередньо тільки військовослужбовців. Йшлося також і про цивільне населення, яке не обов'язково перебувало в зоні ведення бойових дій, але, наприклад, переживало природні катаклізми, техногенні катастрофи і таке інше. Це теж може потягнути за собою, як наслідок, посттравматичний стресовий розлад. Просто проблема в тому, як на мою думку, як фахівця
що коли ми спробуємо зараз відкрити інтернет і пошукати там наукові дослідження стосовно ПТСР у цивільного населення, ми майже нічого не знайдемо. Тобто якось ця тема взагалі обминула в Україні саме цивільну частину населення. Бо ПТСР почало піднімати цю тематику, я теж прекрасно пам'ятаю, це 14-15 рік, коли в нас почалося АТО, ОС, і тоді заїхав, зокрема, до нас на територію держави такий американський фахівець Френк Пюселік, який от вперше почав активно це проговорювати. Але знову ж таки, він акцентував увагу, в першу чергу, на військовослужбовцях. Насправді, від цього не застрахований ніхто. Інше питання в тому, що є певна статистика, яка стосується цієї проблеми. Статистика говорить про наступне, що лише, якщо ми говоримо про військовослужбовців, і плюс-мінус те саме можна говорити про цивільне населення. Лише від 10-15 до 30% всього особового складу військовослужбовців може страждати на ПТСР. Тобто це не 70, не 80, як нас лякали на початку АТО-ОС. Я прекрасно пам'ятаю ці маніпуляції, зокрема, і деяких фондів, громадських організацій, які на цьому просто заробляли собі певні бонуси. Це була спекуляція інформаційна така. Насправді це до 30%, по-перше, а по-друге, лише невелика частина з цих людей після надання їм відповідної допомоги, насправді буде настільки в важкому стані, що, можливо, навіть буде інвалідизуватися і не зможе повернутися до нормального життя. Всі інші, за умови своєчасної і фахової допомоги, реально можуть оновитися і повернутися до виконання своїх обов'язків, зокрема, в рамках служби в Збройних силах України або інших військових формуваннях. От дивіться, я ж, власне, про що питаю? Я розумію, що не у всіх, що всі ми різні. Певно, є люди, які навіть там, залишившись без роботи, можуть отримати, в абсолютно цивільному житті, можуть отримати ну, це переживання і оцей стрес такий, який приведе до ПТСР. Він же все одно фахівцями діагностується і так далі, і так далі. От скажіть мені, з точки зору волонтерів, от що це може бути? Бо мій знайомий, від якого я, власне, який мені порекомендував цю тему, він каже, що він наспілкувався з людьми, надивився всяких відео, що він підписався на кілька там каналів, в яких показує все 18+, без всяких, ну, особливо зараз в Телеграмі, це без всякої цензури, і він... Ну, я так розумію, що він не помітив, як отримав передозу всього цього, і мозок якось відреагував. Ну, захисна реакція. Да, от якась така захисна реакція сталася. Я певен, що якби він міг прогнозувати, що таке станеться, він би не підписувався на ті канали, або не дивився, або, можливо, там якось захищався по-іншому. Скажіть, що це може бути? Як, ну, оцей... Раз, ну, і воно є. Правильно, що ну, кожна людина різна, в кожного своя нервова система, у кожного є свій критерій стійкості. І тому да, емоційно ти дуже багато вигораєш, бо через тебе проходить дуже багато людей. Дуже. І кожен хоче виговоритись, тому що ну, не кожен хоче тримати в собі те, що є. А не кожному можна це розповісти. От волонтери можна військовий розказати все. То, що він не може сказати дружині, родині, а волонтер вислухає, волонтер пойме, і йому краще. А ми це все чуємо, це, ми теж це, з ним це все переживаємо, а далі розказати ми це не можемо. І тому оце накопичення цих історій, цих вражень, воно десь в тебе закладається, а потім, знаєте, ну, якась навіть маленька стресова ситуація може спрацювати і тебе просто покладе. Да, як каталізатор. А от скажіть мені, ну я розумію, що військові сприймають волонтерів як таких собі психоаналітиків, в тому числі. Так. Да? Ну, так, свої. Я утрирую, звичайно, як свої, так, як свої, свої. Да, які, от, ну, дійсно, які допоможуть у всьому. У нас немає того, то ми дзвонимо волонтерам. У нас немає того, то ми дзвонимо волонтерам. У мене дуже багато знайомих, звісно, і у війську, і серед волонтерів. Плюс дуже багато можна розповісти волонтерам, вони не винесуть ці нікуди, а залишаться тільки в нашій ситуації. Але я пам'ятаю ще, які були серйозні ситуації, коли був дуже великий потік біженців, і там, ну,
військовий це розповідає у будь-якому випадку, він з вами спілкується як зі своїм, і він це розповідає з, ну, плюс-мінус там якимось позитивним посилом. Не завжди з позитивним. Вони, коли починають розповідати, вони розслабляються і можуть казати все, що в ним приходить, взагалі не фільтруючи все, що він каже. Ну, він же до вас не буде ставитися вороже? Ні, вороже, ні, звісно, вороже. А я стикався з ситуаціями і сам був присутній, коли великий поток... Ну, це коли не вимовили замовлення, мабуть, не зробили те, що... Ні, я не про військових, я про біженців. Про переселенців, які потоком були. Негатив. Я прямо отам на Кропхабі застав ситуацію, коли дійсно люди з таким негативом, прямо от вони вимагали, вони чогось, от прямо зараз треба було щось зробити. Вимушені переселенцями, так, таке буває дуже часто, тому що вони, коли переїжджають сюди, в них таке враження, що ми повинні зробити все, що вони от сказали. От волонтери, не тільки волонтери, взагалі всі люди повинні зробити все, що вони втратили, от їм повинні це все повернути. І вони дуже агресивно на це реагують, коли їм відмовляють. Дуже агресивно. Як ви захищаєтесь особисто від цього? Ви намагаєтесь не звертати увагу? Ви якось у вас є якісь... Ну, я ж знаю, що там в тому ж Кропхабі є багато, в тому числі, і своїх психологів, психоаналітиків. Там, да, і ви проговорювали це? Чи якось воно саме по собі? Чи у вас просто зібралися такі термінатори, яких це... Да, залишились термінатори, але в нас теж вже здають нерви за такий час. Ну, з 2015 по 16-й, ну, вже АТО ООС пішло на спад, і ми перейшли вже на мирне життя. Ми вже трошки встановились перед повномасштабною війною. Бо ми почали робити заходи просвітницькі, культурні. Хлопці поверталися, вони теж трохи реабілітувалися. То ми якби за цей час реабілітувалися самі. Встановили свою нервову систему. І як, а коли 22-му повномасштабка почалась, ти вже був на адреналіні, ти не відчував нічого. Ти просто тримався. Ти тримався, ти знав, що від тебе багато залежить. І через півроку ми всі ощутили потім цей адреналін. Ми почали всі хворіти. Один за одним, просто так. Пішов адреналін, трохи спала війна, трохи ми розслабились, і ми почали всі хворіти потрошку. А хвороба – це знак того, що ти на грані. Але це не про психічні, не про психологічні. Ну, це, це захисна, да, захисна реакція організму, що тобі треба зупинитися, тобі треба вдома, щось зробити. Ну, принаймні, він піднімає температуру, заболіло горло чи ще щось там, так. Тут необхідно диференціювати два поняття, бо я поки слухав, зрозумів іще про один момент, який варто зазначити. Про вирізняти ПТСР і вирізняти синдроми емоційного або психологічного вигорання. Більше от, в більшості ваших співробітників йдеться саме про це, по-перше. Тому що ПТСР, як правило, виникає внаслідок потужної стресової гострої реакції, психотравмуючої ситуації, яку проживає людина. І наслідки її потім наздоганяють там, через кілька тижнів, місяців. Ну це щось одномоментне, так, правильно? Одномоментне, але дуже потужне, дуже травмівне для нашої психіки. Прилетіла ракета. Коли вона, наша психіка просто не в змозі до кінця впоратись з ситуацією і виходить за межі своїх можливостей. Синдром емоційного вигорання або професійного вигорання, можна по-різному називати це, він формується поступово. І це не обов'язково мають бути якісь потужні стресові фактори. Можуть бути стресори середньої інтенсивності, але пролоновані в дії. І тоді в середньому він може формуватися в залежності від особливостей діяльності, від кількох місяців до навіть років. Тобто, якщо це спокійна, звичайна робота людини, яка представляє професії системи людина-людина, тобто, наприклад, це і журналісти, це і педагоги, це медичні працівники, ті ж самі психологи, так правило, синдром емоційного вигорання формується протягом в нормальних мирних умовах протягом 7-10 років. В середньому такі показники. Якщо ми говоримо про стан війни, то, звісно, ці терміни скорочуватися. І там, дійсно, симптоматика наростає поступово. Є певні фази формування такого синдрому емоційного вигорання. Перша фаза – це фаза напруженості, коли ми відчуваємо перші такі дзвіночки, наприклад, це не дуже
акцентовані, але все-таки періодичні порушення сну, головні болі, надмірна дратівливість або навпаки періоди апатії і таке інше. Але поступово симптоматика наростає. І врешті-решт людина, яка переживає синдром емоційного вигорання, от про що ви тільки що говорили, починає помічати, що ну, організм, як то кажуть в народі, починає сипатися. З'являються ті чи інші захворювання. Але це стадія або фаза виснаженості організму. Це той момент, коли люди не приділили цьому достатньо уваги, не звернулися своєчасно, зокрема, до психологів, фахових психологів тільки, бо ну, в нас кожного року в місті, зокрема, випускається десятки спеціалістів, але, знаєте, наявність диплому ще й не є ознакою вищої освіти. Тому треба знати, до кого звертатися. Своєчасно, якщо не надається допомога, то вже тоді є потреба не лише в роботі психолога або психотерапевта-психолога, але й звернення до лікарів відповідної спеціалізації. І якщо, знову ж таки, з цим нічого не робити, то відбуваються незворотні зміни, на жаль, для нашого здоров'я в організмі. Це дистресовий стан, те, що в народі називають хронічним стресом, коли ну, наші можливості організму вже настільки виснажилися, що вони не можуть компенсуватися до кінця. Ми не будемо такими, як раніше. Тому це швидше, от, що ви говорили, найчастіше йдеться про синдром емоційного вигорання. Але частина волонтерів, дійсно, ви, зокрема, про це зазначили, що з ними військовослужбовці можуть ділитися дуже такими психотравмуючими відеоматеріалами, фотографіями, аудіозаписами, і психіка не кожна людина це витримує просто. І от це може бути таким поштовхом психотравмуючим, який поступово може сформувати і в віддаленій перспективі, і посттравматичний стресовий розлад. Ну і я сьогодні зустрів новий для мене термін – це комплексний ПТСР. Це те, про що ви кажете, що воно наростає, коли це може бути не одне якесь там, ну, не одна ситуація, або не ракета пролетіла, угу, або не там хтось загинув з друзів. А коли наростає. По накопиченню йде. І накопичується, і потім все одно ж відбувається оце. І тут вже ми проводили буквально там проводили програму з Андрієм Фоменко, з психологом і з психіатром Ярославцевим, який в тому числі займається уже як лікар цим. І вони мені отут пояснили, що психолог і психоаналітик працює до тих пір, поки людині не потрібна медикаментозна допомога вже. І як потрібна медикаментозна, то там починається робота психіатрів. От скажіть, будь ласка, значить, як в спільноті, от в волонтерській спільноті, да, от, ну, перш за все хочу у Оксани запитати, от дивіться, ви знаходитесь постійно в цій діяльності, як ви можете... Або чи ви бачили це, чи як ви можете розрізнити, що з людиною щось не так, якщо ви в цьому знаходитеся 10 років, ви кажете, що от як це може бути? Воно накопичилося, ви самі відчуваєте, що щось не те, чи в комусь можете розрізнити? Чи треба, щоб зі сторони подивився психолог на це? Ні, ну краще, звісно, щоб подивився психолог, але ми вже за 10 років друг друга знаємо, і коли бачимо, що ситуація неадекватна, то ми кажемо, мабуть, тобі треба відпочити. І відпочити не один, не два дня, а декілька днів, щоб ну, переналаштуватися. Бачили, ну я не скажу, що це дуже ПТСР, бо тоді ще б не було такої війни, і тоді вже було у нас вигорання. У багатьох волонтерів було вигорання, ми робили маленькі виїзди самі. Ми бачили, що ми вже на грані, і ми робили виїзди десь на природу, відпочивали, перезавантажувались, знаходили собі нові хобі, і це якось нам давало стимул працювати далі. Ну це важко, звісно, без психолога тут не розібратися. Ну, в такі ж речі, наскільки я розумію, психологи рекомендують і ну, взагалі всім людям, в тому числі в мирному житті, да, у яких там дуже інтенсивний робочий графік так, або ще щось, це теж. І знову ж таки, що кожна людина по-різному на це все реагує. Да? Да. Є люди прям на психологів такі. Дуже важко. Хлопці, коли в 15-16 році поверталися і їм радили проходити психолога, вони казали, ми ж не психічні. Ми нормальні, чого ви нас посилаєте до психологів? Ми ще не звикли просто піти до психолога і поспілкуватися. Для нас ми тільки починаємо цю співпрацю з ними. Ну, я так розумію, що ця співпраця буде досить більше інтенсивна і довготривала і так далі. Скажіть, Рустаме, будь ласка, як можна в людині оце побачити? От, ну, просто там,
їдемо в маршрутці, там стоїмо в черзі, десь ще, от, що з людиною щось не так, і що треба робити? Ну, якщо ви говорите про те, що побачити це ззовні, якщо ми не знаємо цю людину, не спілкуємося з нею, то навряд чи кожен із пересічних громадян зможе це зробити. Це все-таки робота більше фахівця. Але якщо ми контактуємо кожного дня з людиною, ми знаємо її, в, умовно кажучи, в горі і в радості, але в якийсь момент потім починаємо помічати за нею те, що вона, наприклад, в якісь моменти зависає просто, не включається в діалог. Наприклад, вона має лабільний, тобто нестійкий психоемоційний стан. Тобто ті речі, які раніше в неї не викликали, наприклад, таких бурхливих реакцій, раптом ніби сірник загорівся, і людина психонула на рівному місці практично. Це можуть бути, знову ж таки, скарги на порушення сну, виснаженість, постійну втому. Скарги можуть бути наших знайомих, друзів, які з нами працюють пліч-о-пліч, про те, що їм сняться якісь жахіття, причому не одноразові, а протягом тривалого часу. І тоді йдеться про те, що це не означає, що людину треба відправити до психіатра, і на цьому робота психолога закінчилася, як ви тільки що сказали. Насправді психологи мають різні спеціалізації. По-перше, є психологи-психотерапевти, які працюють в різних підходах, які працюють пліч-опліч із лікарями-психіатрами, лікарями-психотерапевтами, або клінічні психологи, які працюють, наприклад, на базі нашої обласної клінічної психіатричної лікарні. Тобто робота психолога не закінчується там, де починається робота психіатра. Це вже починається робота тандему психолога і психіатра, наприклад, або психолога і психотерапевта. І лише в такому ключі ми можемо досягнути більш-менш стабільного позитивного результату. Бо на сьогоднішній день я вже теж отримав там наказ Міністерства охорони здоров'я, який нарешті в нас визначився з тим, які з методів психотерапії є доказовими і застосовується в психотерапевтичній, психіатричній практиці. Uh-huh. Тобто там чітко розписано те, що людина з вищою психологічною освітою і певною спеціалізацією продовжує працювати, може продовжувати працювати із пацієнтами, вже не клієнтами, навіть в умовах стаціонару. А стосовно симптоматики, вона дуже різноманітна насправді. Ну, тут людині збоку просто помітити те, що хто знаходиться з ним поряд, переживає ПТСР, наприклад, це доволі складно буде. Це має вирізнити тільки спеціаліст. Наприклад, і психолог, звичайний психолог, не має права поставити діагноз, взагалі роздавати діагнози, в тому числі посттравматичний стресовий розлад. Остаточний діагноз ставить лікар. Але якщо це, наприклад, клінічний психолог, який має таку спеціалізацію, володіє певним діагностичним інструментарієм, то він може визначити це і надалі дати інформацію цю для лікаря, щоб той розписував медикаментозне і та інші види лікування для пацієнта з таким діагнозом. Ви сказали клієнт і пацієнт. Клієнт – це поки він ходить до вас добровільно, сам прийшов, записався на прийом, а пацієнт – це коли він знаходиться на лікуванні і йому спілкування з психологом прописано прямо в лікувальному курсі. В умовах лікувального закладу це вже буде категорія більш коректно називати пацієнта. Є ще такий термін, який використовують і психологи, і лікарі – це реабілітант. Якщо йдеться про реабілітацію тих же самих військовослужбовців або цивільних, які пройшли певний етап медикаментозного лікування, наприклад, і далі потребують фізіотерапевтичного, психотерапевтичного відновлення і таке інше. Це ще може називатися така особа реабілітантом або реабілітантом, якщо фемінітиви вживати. Угу. Оксана, скажіть, є у вас серед знайомих люди, які доволонтерилися до такого стану? Да, звісно, є такі люди. Ну, по-перше, я хочу сказати, що зараз, коли ми з 14-го року стали на палатку, у нас така була цікавинка, що у нас практично всі повертались живими і неушкодженими. За весь час, коли ми працювали, у нас тільки одна людина загинула. І для нас це було щастя, що всіх, кого ми знали, всі повернулися. На даний час ми собі зробили таку настанову, що дуже важко ходити на поховання, бо ми дуже емоційно вигораємо. Поховання – ти 3 дні не можеш нічого робити. І практично ми не ходимо на поховання, це дуже рідко. Це вже коли дуже рідко. Своя людина, як до Ольги Местер ходили, там, і з 3-го полку хлопця ходили. Бо ти випадаєш з роботи, просто випадаєш. Це
не знаю, ПТСР, не ПТСР, чи вже ми дуже вигорели, але ну, ми вирішили, що на поховання не будемо ходити дуже рідко. А наші волонтери так були ПТСР, і воно потім все одно сказується на здоров'ї. Лікувалися? Так. Да, ви знаєте таких людей? Так. Да. От я просто здивований, що я про це знав буквально от, там, тиждень тому. Мені знайомий зараз сказав, що таке буває. Ну, нашій організації повезло, що в нас Фоменко Андрій є, і ми з ним спілкуємося постійно. Коли тобі погано, ти набрав Фоменка і поспілкувався, і в розмові ти вже розумієш, що психологічний навантаження він з тебе зняв. А так, ну, особистого психолога мало хто має, а треба вже, я думаю, що мати всім. А скажіть, будь ласка, от мені, ну, здається, всі погодяться, що останнім часом в цій діяльності виникла деяка криза, яка пов'язана з, ну, просто з втратою населення, втрачена можливість допомагати і нести от постійно ту копійку в тому об'ємі, яке, ну, який ще був рік назад. Це економічний фактор. Два роки тому. От і з цим пов'язано. Бо я так розумію, ну, мені здалося, що я от зі своїм другом спілкувався, і я зрозумів, що це. Да? Він взяв на себе місію. Я хочу займатися цим. Воно йшло і було якимось інтенсивним, було там дієвим, було об'ємним, оце все. А потім об'єми падають, падають, падають. І вам не здається, що в тому числі неможливість виконання місії, яку ти сам на себе взяв, в тому числі впливає на це? Ну, це дежавю, я вам хочу сказати, тому що в 2014 році було те ж саме, що в 2022. Ми були на сплеску, всі згуртувалися, всі працювали на перемогу, а потім АТО у нас почало рік, два, три, і на п'ятому році всі звикли. Всі звикли, да, оце погана привичка, звичка. Всі думають, війна не в нас, значить, все пройде, все добре. Зараз у нас економічна складова, це по-перше, люди теж виснажились економічно, бо роботи немає, і війна вже повномасштабна, і деякі втратили, навіть не знаю, як сказати, довіру до влади, по-перше, тому що всі побачили, яка корупція у нас відбувається в країні. Що це оптимізму не додає нам. Не додає, звісно, не додає. І всі вирішили, що ну, від них нічого не залежить вже. Залишились самі стійкі, які просто не можуть зробити... По-іншому не можуть. Да. А ви не звернули увагу на це? Чи це є чинником, який додає чогось? От неможливість виконання тієї функції, що це не лише там якийсь стресовий момент, а от накопичення саме цих речей, і що можливо ми ПТСР все ж таки, ви ж говорили про це, що ми плутаємо з вигоранням, яке теж може бути в легшому або так, в більш так. тяжкому стані. Ну я абсолютно погоджуюсь із колегою в цьому сенсі, бо питання розчарування волонтерів через те, що вони не можуть виконати ті завдання, які вони самі перед собою в першу чергу ставлять. Зокрема, і пояснюється і зниженням економічного рівня, але абсолютно також погоджуюсь з тим, що є розчарування суспільства в тому, наскільки ефективно це виконується і з боку держави, і, на жаль, окремих благодійних фондів, які теж уже встигли себе замазати в не дуже гарних історіях, в корупційних схемах. І це підриває авторитет в цілому волонтерської спільноти, бо в нас же ж автоматично це все приноситься на всю спільноту. Так само, як ми тільки що говорили про посттравматичний стресовий розлад. Якщо ПТСР у нас асоціювався в цілому з військовими, то практично в нас очікується, що кожен військовослужбовець на нього страждає, і він є неадекватним, і на вулиці свою представляє небезпеку. І ще один момент хотів би сказати стосовно того, чому багато із волонтерів
вигорають або і отримують посттравматичний стресовий розлад. Тому що специфіка повномасштабної війни кардинально відрізняється від специфіки АТОС. Бо зараз травматизація військовослужбовців, інвалідизація, наскільки серйозна, і це така, таке жорстке випробування для психіки пересічної людини, що не кожен це витримує. І от контакт, постійна допомога, спілкування із рідними, близькими такої людини теж виснажують і травматизують волонтера, волонтерку, і врешті-решт призводять до погіршення психоемоційного, а потім і фізичного стану. Цікавий аспект хотів би з вами обговорити, ну, на мій погляд, цікавий. Значить, от Оксана сказала, що треба відволікатися, робили для себе такі, да. Самі робили, я так розумію, самі себе без витягнули. Порад психологів, але, ну, ми ж всі розуміємо, да? Все, погано, а ну відволічися, там, прочитай книжку. От я, наприклад, не можу прочитати з 22-го року, я в 22-му році ще кілька книжок прочитав, потім я просто не можу. Я не можу сконцентруватися там на якомусь серіалі. Я можу там подивитися 30 хвилин, потім у мене внутрішній голос мені каже, що я щось не те роблю. І ми знову йдемо в що там в Фейсбук, і що там наші телеграми і так далі. Тим більше, що у мене робота в інформаційній сфері, це взагалі застрелитися просто можна, бо ти постійно в цьому потоці. От дивіться, ви кажете, що треба відволікатися. Психологи, ну, напевне ж кажуть, треба відволікатися, треба знайти для себе щось, де твій мозок переключиться на якусь другу позитивну якусь діяльність, і воно трошечки позбавить цих симптомів. В той же час, значить, ми, коли дивимося, що якісь люди відволікаються, дозволяють собі там розваги, дозволяють собі якусь просто, ну, звичайне життя просто, да, там піти в парк погуляти з дітьми, діти посміхаються, сміються, вони теж якісь... На будь-яких людей, які зараз отримують позитивні емоції і якось їх публічно, ну, просто не душать в собі, ми на них починаємо якось неправильно реагувати. Як з оцим бути? Та, ну, насправді, це, не думаю, що це тригерить прямо все населення або від тих же військовослужбовців, які бачать, що просто люди живуть звичайним життям. Інше питання, якщо це виходить за межі, ну, адекватного і розумного. Воно каже, коли влаштовуються вечірки на неадекватні суми, коли верхівка, наприклад, правоохоронних певних структур відсвятковує гучне весілля замість того, щоб, ну, зробити... Ніхто не забороняє це робити, але навіщо це так демонстративно і пишно, коли можна було б допомогти тим самим Збройним силам чи національним. Гвардії. Ну, от тоді це буде викликати незадоволення, агресивність і, ну, навіть іноді неспрогнозовані дії з боку невдоволеного населення. А якщо людина просто живе звичайне життя, при цьому допомагає по можливості Збройним силам України, то не думаю, що це викликає аж таке роздратування у тих осіб, які безпосередньо боронять державу. У вас не виникає? Я хочу сказати, що ми військовим напряму задавали питання. От вас дратується, вони кажуть, а ми стоїмо там за вас, щоб ви тут хоч трошки могли відпочити, побачити мирне життя. Половина каже по-іншому, ну чесно. Ну, ми люди різні, тому ми не можемо ж під всіх налаштовуватися. Ну, я згодна з колегою, що треба вести нормальний образ життя. Треба відпочивати, не гучно. Просто ходити по парку – це нормально. Людина повинна відпочивати. Звісно, отримувати весілля – це теж нормально. Зараз влаштовувати весілля, нормальне весілля з українським контентом, не на 300 осіб, а 10-20, це нормально. Це спогади людей на все життя, це нормально. Ми за це боремось, щоб ми нормально могли жити. І хлопці це розуміють. Ну, весілля, коли на 500 людей, гучно, з салютами, з фейерверками, це, звісно, це буде... Ні, ну це зрозуміло, що... Неповагу. То вже... Вартість торта на пару дронів. Ну, коли пенсіонерка своїй пенсії донатить 5, 10, 100, 200 гривень і такі гучні весілля, ну це ненормально, це не норма. Ну, я згоден з вами, що ми зараз все, що відбувається, всі будь-які чиїсь трати звикли міряти дронами. Да. Всі міряють все в FPV-дронах. Як, ну, раніше мавіками, тепер FPV-дронами. Як в мультику, пам'ятаєте, 38 попугаїв так. Міряли. Так, так. Ну,
У нас це, да, оце зараз кон'юнктурна і така от, зараз ми цими категоріями думаємо. Я питав не про те, а як от, знаєте, як розрізнити? Зрозуміло, що якщо там супергучне весілля з якоюсь музикою, ну, давайте, не слухаємо ми вже російську попсу, там, слухаю, не запускаємо ми салюти, нічого ми не робимо, але я, ну, точно знаю і впевнений, що є люди і військові, які кажуть, що ми воюємо, щоб вам тут було нормально, а є інша половина, або, може, той же самий військовий, в іншому місці, в іншому настрої, не з тої ноги встав або з похмілля, і він скаже геть інше. Розумієте, в чому справа? Нам що, резервації для, ну, окремі місця робити для того, щоб там можна було жити нормальним життям? Бо, ну, буквально на минулому тижні повернувся там з відпустки один мій теж знайомий і каже, я проїжджав через Київ, ну це ганьба, на це не можна дивитися. Я кажу, а що не так? Люди сидять в кафе. А що не так, що люди сидять в кафе? Та ні, нічого, просто ми там, а вони сидять в кафе. Вони якось неадекватно поводилися, вони співали, вони там... Та цього. Та ні, от його роздратувало, що вони просто сидять в кафе. А це для нас нормально, і для більшої половини військових це теж нормально. Ну, мало того, на наступний день я його побачив, що він сидить в кафе. І нічого. От як нам... Захотів відчути цивільне життя. В цивільному, да, причому. Він, да, два цивільному. Роки цього не бачив. Да, от... Спочатку його це роздратувало, а потім він сам захотів цим насладитись. Ну, ну, ми розуміємо, що військові дуже виснажені. За два роки вони дуже виснажені. От дивіться, а ми тепер говоримо, військові зрозуміло. Наша, ну от, та... категорія людей, яка не у війську конкретно, і не просто на передовій, навіть не в штабі, навіть не в ТЦК, навіть не в обслуговуванні війська, так? Ті люди, які з усіх останніх можливостей допомагають і армії, і конкретним там, і фондам, і людям, і всіх решта. Як нам вести себе так, щоб, по-перше, у нас оцей, ну, волонтерський ПТСР не розвивався. По-друге, як нам не дражнити тих людей, які нас неправильно сприймають? Чи є взагалі такий рецепт, чи його немає? Немає такого рецепту. Як на мене, то це суб'єктивно і завжди... Ми не можемо бути всім хорошими чи поганими. Угу. Завжди знайдуться невдоволені. Але, на мою думку, серед військовослужбовців вмотивованих, які йшли самостійно свого часу, в першу чергу, це ті, хто пішли в 22-му році, я не чув, чесно кажучи, таких от роздратувань з приводу того, що цивільні в цивільному житті можуть дозволити собі випити чашку кави на терасі кав'ярні. А от стосовно тих, кого зараз будуть за ногу волочити на службу або в спину будуть пхати із Польщі чи інших сусідніх країн, щоб вони поповнили ряди збройних сил чи інших військових формувань, ну тут от швидше від них ми будемо чути це невдоволення. Бо їх відірвали від кав'ярні і змусили піти... до лав збройних сил. Те, чого вони дуже не хотіли. Від вмотивованих, ще раз повторюся, я жодного разу, а спілкуюсь дуже багато із військовослужбовцями, я не чув, щоб вони висловлювали невдоволення від того, що звичайні цивільні своїми дітьми чи самостійно там продовжують цивільне життя. Власне, правильно було сказано, найчастіше ми чуємо про те, що ми, власне, для того там і стоїмо. Угу. Ну... Будемо надіятися, що все одно більшість буде адекватна і залишатися в адекватних відносинах із оточуючою дійсністю, бо інакше не можна. Чи правильно я собі думаю, що в принципі всій нашій країні, так, в спільноті українців, угу, які отут всередині, в периметрі, скажімо так, можна поставити цей діагноз – посттравматичний стресовий розлад. От всій країні можемо ми поставити? І як в такому разі треба ставитися до всієї країни? Що нам треба робити? Якби це була одна людина, що б ви робили, наприклад? Ну, по-перше, я б точно, якби мав... таке повноваження, точно не поставив би діагноз всій країні, однозначно. Бо так само б я в відсотковому співвідношенні це робив би. Не більше 30%, а 70% все-таки ні. А по-друге, що з цим робити? Та, ну, власне, якщо це йдеться про цивільних, зокрема про волонтерів, то, ну, необхідно унормовувати все одно, намагатись унормовувати свій робочий і позаробочий час. Необхідно...
формувати собі цю звичку до нормування. Якби нам того було не важко і не хотілося, тому що, як казали мудрі в давнину, звичка – це друга натура, наша друга природа. І якщо ми зможемо собі сформувати цю звичку, сформуємо певні інстинкти, то зможемо вижити в цьому важкому середовищі. А крім того, необхідно вчасно звертатися за допомогою до фахівців. Крім того, необхідно відвідувати в тому числі і різні культурні проекти, які в нас є. Вони теж до певної міри мають зцілюючі ефекти, які в нас проводяться в регіоні. Зараз ми там плануємо теж організовуємо захід, який буде стосуватись використання мистецтва в арт-терапевтичному підході стосовно і військовослужбовців, і цивільного населення, яке страждає внаслідок воєнних дій. Це і цікавитися новинками в галузі психології, психотерапії, навіть якщо ти не є психологом, бо йдеться про елементарну психологічну культуру, яка в нас почала, на жаль чи на щастя, формуватися тільки з приходом АТО/ООС. До цього, правильно було зазначено раніше, народ в цілому реагував неадекватно, можна це слово використати, неадекватно на пропозиції звернутися до психолога. Я пригадую 90-ті роки, коли в одній із сільських шкіл нашої області, коли вчителька абсолютно коректно запропонувала батькові звернутися з дитиною в районний центр до психолога, бо в сільській школі немає такого спеціаліста. Він з криками «Сама ти дурепа» побив її в школі. У нас була така ситуація в області. Це на Кіровоградщині? Це на Кіровоградщині було. І от, ну, от це була реакція на те, хто такі фахівці-психологи і взагалі наші до них звертатися. Поступово ситуація змінюється. В нас, зокрема, в місті проводяться різноманітні заходи для розширення психологічної такої просвіти серед цивільного населення. Випускаються посібники. Зокрема, ось переді мною лежить один із наших нових посібників, який ми в першу чергу в даному випадку конкретно адресували правоохоронцям, але перед ним виходив у нас інший практичний посібник, який називається синдром емоційного вигорання, синдром вигорання у військовослужбовців, який якраз і дає конкретні інструменти для роботи із діагностикою, із корекцією психоемоційного стану. Він, в першу чергу, звісно, розрахований на фахівців, але в тому числі для освічених людей, які хочуть розширити свої знання і практичні навички. Ну, цей от у нас практичний посібник зараз, зокрема, отримує гриф одного із вищих навчальних закладів, а зараз він схвалений кафедрою профільної Донецького державного університету внутрішніх справ. Але ще раз наголошую, що перед ним виходив у нас посібник, адресований для військових, але в будь-якому випадку ми значно ширше бачимо аудиторію. Я відкрив ось, дивіться, так. Гетероагресивна поведінка. Гетероагресивна поведінка, тобто така поведінка, яка скерована назовні, тобто це агресивна поведінка стосовно інших людей. Є поняття аутоагресії і гетероагресії. Ауто – це що, що можна називати саморуйнівною. Це внутрішніше. Так, ну, зокрема, це і суїцидальні наміри, і спроби. Це буде аутоагресія. Гетероагресивна поведінка теж, от як одна із ознак може бути у людей, які страждають на синдром емоційного вигорання, на ПТСР. Ми можемо іноді фіксувати і от такі немотивовані агресії стосовно людей, які нас оточують. З приводу діагнозу країні, ви теж згодні, що не можна? Я думаю, що м'яка психологічна реабілітація треба буде всім. Від малечі до пенсіонера всі повинні буде пройти в якійсь мірі, чи арт-терапію, чи якимись фестивалями психологічними. Кожна людина повинна це буде пройти. Бо ми всі в стресовій ситуації. Вся Україна у нас в стресовій ситуації. Які позитивні емоції або які дії, які заходи саме вам допомагають відволіктися? Якщо взагалі можна відволіктися? У мене не виходить. Не виходить. Дуже важко. Я 2 роки не дивлюсь телебачення. Іноді заходжу в Фейсбук, бо треба просувати сторінку, треба лайкати. А так би взагалі б не заходила туди. Це теж робота. Да, а це вам треба відволікатися від роботи. От давайте, як ви відволікаєте? От відліки з роботи, до повномасштабки, я ж кажу, ми хоч трохи подорожували. Хоч трохи. Це трохи піднімало настрій, навіть переїхати в інше місто, там, в Черкаси, найближче. Не треба навіть далеко. На ближче місце поїхати, змінити перед собою картинку, це вже трошки допомагало. Зараз, звісно, це важко.
дякуючи Кропхабу, що ми проводили різноманітні просвітницькі заходи для людей, але теж там приймали участь, ті ж самі концерти, що ми проводили, хоч трошки емоційно піднімало настрій. Арт-терапія працює. Арт-терапія працює. Якщо можна, я трішечки додам все-таки, бо маємо вирізняти звернення просто до мистецтва, що є не автоматично арт-терапією. Бо я пригадую, як свого часу, коли у нас організовувалася невелика міні-конференція тут в місті, і я був одним із доповідачів на ній, якраз по арт-терапевтичному напрямку, і колега моя, ну, яка тільки починала роботу в галузі психології, яка загалом організовувала процес, сказала про те, що а давайте, у вас занадто складно звучить назва вашої доповіді, давайте якось це спростимо. Арт-терапія, допоможи собі сам. Ну, це, я кажу, це намалюй слона і тобі допоможе. Ні, так це не працює. Вона ж різна є, арт-терапія. І я дивлюся, що по місту іноді проходять прямо такі заходи, круті заходи насправді, але їх, ну, формулюють трішки неправильно. Це не арт-терапія. Це до певної міри так, є певний зцілюючий ефект через контакт із творчістю, але арт-терапія передбачає наступне. Це клієнт, який може отримати психотерапевтичну допомогу за допомогою цього методу. І є арт-терапевт, психолог, який має профільну освіту і тривалу післядипломну підготовку, яка працює конкретними інструментами. Тому що кожна арт-терапевтична техніка чи методика передбачає одночасно і психодіагностичний, і психотерапевтичний аспект. Просто намалювати комашку... Якийсь результат, я прибував. Так, так, так. Ну, прогнозовано. Просто намалювати комашку чи куника – це не працює, насправді. Ну, в терапевтичному, прямо такому стилючому, і тим паче в пролонгованому, віддаленому сенсі. А в нас дуже часто, на жаль, от, плутають трішки люди. Організували якусь виставку, наприклад, на базі там, художнього музею, і присумкають, у нас арт-терапія. Це арт-терапія. Ну, це не арт-терапія, це насправді. А взагалі-то, ну... А що тоді є арт-терапія? Тим більше, якщо це ваша, в тому числі, одна з ваших спеціальностей. Так. Що це є? Ну, коли ти малюєш, коли ти там граєш? Арт-терапія передбачає, класична, сучасна арт-терапія передбачає так званий мультимодальний підхід. Тобто в процесі зцілення, як наполягає, і правильно, як на мою думку, наполягає моя колега Олена Вознесенська, кандидат психологічних наук, про те, що арт-терапія передбачає саме процес зцілення особистості. Навіть це буде точніше, ніж лікування, терапія, за допомогою різних видів мистецтв. Це не лише образотворче мистецтво, або те, що в нас по-кацапськи до сих пір дехто продовжує називати ізотерапія. Такого терміну в українській мові немає і в професійній практиці. Ізотерапії не існує в Україні. Є терапія образотворчим мистецтвом. Ну, є музикотерапія або музична терапія, по-іншому її називають. Танцювально-рухова терапія. Це може бути застосування певних театральних форм із цією метою. І так далі, далі. Далі. Практично всі існуючі види мистецтва, так чи інакше, в руках професіонала можуть використовуватися як ефективний психотерапевтичний інструментарій. От тоді це про арт-терапію. Але це ж, ну, я так розумію, що треба залучити людину в цей процес, звісно, а не просто посадити. Ну, не можна сказати, що я там прийшов додому, послухав підряд три альбоми Озі Осборна, мені стало легше, і я не можу це назвати арт-терапією, чи можу? Ну, для себе. Ну, якщо я знаю, що це доведений там позитивний ефект. Для себе ви можете це назвати, але, ну, фахово це зможе сформулювати лише тільки професіонал. Була це арт-терапія чи ні? Музикотерапія, як ви правильно сказали, готові музичні твори також є рекомендовані для прослуховування. Це, ну, умовно кажучи, таке пасивне використання музичних творів. Є і активна форма роботи клієнта, коли він сам може створювати певні музичні форми під керівництвом музикотерапевта. І дуже помилково, як на мене, те, що до сих пір часто нам пропонують лише тільки класичні музичні твори для застосування в терапевтичному підході. Ні, ну, часи змінюються, музичні смаки змінюються, і практично всі жанри музики можна використовувати. Як на мене, то треш-метал, скоріш за все, був би таким. Прям... Ще стрес як був варіант для людини. Ні, ну що, це ж... Поряд знаходиться моя колега, яка, зокрема, віддає перевагу рок-композиціям, і, як ми вже спостерігали за наслідками, це дає доволі хороший терапевтичний ефект. Ефект. Так, так. Ну, тому, ну, це коли люда любить рок, а якщо я не сприймаю рок, то це для мене буде стрес. Це так само, як я пригадую теж одного із слухачів курсів підвищення кваліфікації, на яких я викладав, і там він говорив про те, я багато разів, каже,
намагався звернутися до класичної музики, відвідував концерти, прослуховував аудіозаписи, каже, як я ненавидів її, не сприймав, так і не сприймаю. Що мені з цим робити? Каже, ну нічого, після цього життя не закінчується. Загалом вам музика подобається? Так. Але мені подобаються ось такі жанри. Та заради Бога, використовуй їх, будь ласка. Тут ще єдиний момент, те, що ви правильно сказали, що ну, не можна просто людину всадити, сказати, от на тобі певний інструментарій і буде тобі щастя. На початку антитерористичної операції, я пригадую, в нас, зокрема, в місті були такі перекрути в наданні психологічної допомоги, які теж не викликали захвату і довіри у військовослужбовців, зокрема нашого 3-го полка, я пригадую. Тому що після повернення зони бойових дій, їх цілеспрямовано, мало не в шию, декого пхали до конкретних психологів, яких рекомендувало їм їхнє керівництво. От тільки до нього і більше ні до кого. Бо інакше ми тобі не підпишемо відповідні документи. Ну це дурня повна. Тому що чи військовослужбовець, чи цивільна людина має право абсолютне право звернутися до будь-якого професіонала, а не того, кого тобі рекомендувало твоє керівництво. Тому, так це має бути усвідомлена згода клієнта на роботу в тому чи іншому. І розуміння того, що це потрібно, так, правильно? І розуміння того, що це працює теж. А от як це вже зможе встановити цей контакт і довіру психолог, психотерапевт, то вже питання до фахівця. Вдасться йому це зробити чи ні? Тому це не насильницький точно спосіб, і це високий професіоналізм з боку спеціалістів цієї галузі має бути. Тоді буде і результат. Ми сьогодні говоримо про ПТСР саме у волонтерів, у людей, які взяли на себе серйозну, важку і дуже відповідальну місію. А от скажіть, ми ж всі віримо в неминучу і якомога більш швидку перемогу. А що волонтери будуть робити далі, якщо вони так зжилися з цим способом життя, з цією своєю місією? Як вони з нею зможуть просто так взяти і спокійно розпрощатися? Ну, ми звичайні люди, я ж вже розповідала, що Кропхаб ми створили в 19-му році, коли вже АТО ООС пішло на спад, і ми зрозуміли, що для військових потрібний якийсь простір, де вони можуть спокійно між собою спілкуватися, ми зробили Кропхаб. Це вже було мирне життя практично. Ми там провели за 2 роки дуже багато заходів. Дуже. Військових було дуже багато. Ми чекаємо, коли буде перемога, щоб повернутися знову до цієї роботи. Ми зараз на Кропхабі вже почали робити ремонт, тому що ми вже розуміємо, що ситуація змінюється. Якщо військовий прийде в наші руїни, які вже такі страшні, він не відчує себе на мирній території. Ми почали робити ремонт, щоб вже зустрічати з новими заходами, з новими всякими терапіями, тому ми чекаємо дуже перемогу. Ми прямо вже на шаг вперед ідемо. Ви не перестанете бути волонтерами, ні, але просто скоригуєте цю... Ми, як завжди, перейдемо на мирне життя. Ми почнемо реабілітацію. Ми з 15-го року у нас була ідея створити в Кропивницькому великий реабілітаційний центр. Дуже великі. Ми взяли були в оренду 29-ту школу і питались там зробити з неї цей центр. Ну, кошти і писали, і робили толок з військовими, і писали гранти, гроші не виграли. Тому цей проєкт трошки, і почалася знову повномасштабна. Ми зробили Кропхаб, чудовий громадський простір, який там працює. Ми постійно висвітлюємо вашу діяльність. Так. Рустаме, що ми порадимо людям, які подивилися, у яких в сім'ї зараз, можливо, є людина, там в сім'ї, в оточенні, серед друзів, що нам їм сказати треба? Зверніть увагу на такі-то там моменти поведінки, зверніть увагу на те-то, підіть туди, зверніться так. Що, як умовити цю людину? У мене є кілька прикладів людей, які ніколи в житті не підуть до психолога, поки їх насильно в смирительні рубашки не повезуть. А це теж можливо, якщо людина не буде, не зверне на себе увагу на початку, я ж так правильно розумію, то потім почнеться виклик сама цієї бригади. Сама зробить перший крок. Що треба нам їм сказати зараз надважливо? По-перше, я хотів би сказати стосовно роботи волонтерів, що дійсно робота їхня не закінчиться після перемоги, а буде продовжуватися саме в реабілітаційному напрямку. Інше питання в тому, що ми маємо ставити перед собою
почергово досягнення конкретних, хай невеликих цілей. І завжди мати при собою ще якусь певну перспективу і про щось мріяти, і чогось хотіти. Бо іноді, коли дійсно ми досягаємо поставленого результату, а далі в нас пустка і розчарування. Тому завжди ставте перед собою досяжні, нехай короткотривалі дії, які рухають нас по шляху до крупної нашої мрії, крупного задуму, який теж збудеться. Це момент перший. Момент другий, що нам порадити людям, на що звернути увагу. Я вже наголошував на початку на те, що є певні симптоми, які нас мають насторожити. Якщо в людини є проблеми із порушеннями сну, і причому це не окремі, а системні порушення сну. Тобто не один раз там на 2-3 тижні, а якщо це кілька разів на тиждень трапляється, якщо людина постійно виснажена і внаслідок порушення сну не може нормально відпочити, це відбувається на її фізичному, психоемоційному стані. Якщо людина стала, як я вже наголошував, або занадто дратівливою навіть в тих ситуаціях, які не мали викликати подібну реакцію, або впадає в апатію, і це просто очевидно і помітно. Якщо людина починає скаржитись на те, що в неї знижуються показники за основними, показники здоров'я за основними нашими системами. Це з боку серцево-судинної системи можуть бути якісь порушення, з боку шлунково-кишкового тракту, наприклад, розлади, травлення або відчуття важкості, болю в ділянці епігастрію, в ділянці жовчного міхура. Це може бути, зокрема, потім в майбутньому, на жаль, і розвиток більш важких хвороб. Маємо звернутися своєчасно до спеціалістів. В основному у нас все-таки люди, в першу чергу, тут буде звертатися до лікаря. І от, як показує моя особиста практика, моїх колег, з якими ми працюємо, що останнім часом прогресивні, грамотні лікарі почали скеровувати до психологів своїх пацієнтів. І тоді пацієнти з більшим бажанням і довірою йдуть. Якщо мені порадив це лікар, швидше за все, це, мабуть, все-таки мені потрібно. Ми вже маємо низку таких випадків, коли клієнти до нас потрапляли в роботу саме за рекомендацією лікаря. Це один момент. Ну, інший те, що маємо продовжувати просвітницьку роботу і куди можуть звернутися. Та в нас є маса установ, організацій, які цим займаються. Інше питання, що, знову ж таки, не варто відразу кидатися головою в будь-яку вивіску надання психологічної допомоги, бо, на жаль, у нас і по сьогоднішній день відбувається профанація, коли замість того, щоб просто проводити просвітницьку роботу в галузі психології, наприклад, там в короткий дуже термін сертифікуються не спеціалісти із питань психологічного консультування. Так не має бути. Тобто, будьте хоч тричі грамотною людиною і з великим бажанням, але для того, щоб надавати фахову допомогу, короткотривалого навчання із сертифікатом недостатньо. На це йдуть роки. Тому, по-перше, звертатися до фахівців із психологічною освітою і після дипломною підготовкою. Спільнота в нас не така вже величезна, прямо тому інформацію про кожного можна здобути в короткий термін. І вибрати для себе того фахівця, який і тобі зайде, умовно кажучи, і з яким і психолог зможе знайти контакт. Тому що, якщо виникає якась відразу антипатія між обома учасниками терапевтичного процесу, то роботи цю не буде. Дрючком гнати клієнта, пацієнта до психолога теж нічого хорошого цього не вийде. Один із принципів реабілітації – це усвідомленість. Оксана, що ви порадили? Я дуже рада, що зараз держава створює психологічні хаби. У нас в області в 49 громадах відкрилися ці психологічні хаби. Звісно, дуже велика проблема у нас в психологах. Їх катастрофічно не вистачає, дуже кваліфікованих психологів. Теж радіють за те, що дуже багато програм зараз міжнародні організації підтримують і надають допомогу в навчанні. Я кажу, що кожна людина спочатку сама повинна зрозуміти, що їй потрібна психологічна підтримка. А якщо він не розуміє? Я думаю, що поки він сам не зробить перший крок, допомоги не буде. Так. Я дякую вам за те, що ви знайшли час. Дякую за цю розмову, дякую всім, хто дивився. Оксана Ватисян, Рустам Тараненко говорили про ПТСР у волонтерів. Давайте берегти одне одного, поважати, цінувати і чекати перемоги разом. Це був Мурований Лів. Дякую.